Знати історію та покращити умови для підготовки нових зірок. Відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області провело для юних представників спортивної гімнастики з 10-ї спортивної школи захід «Олімпік Лаб». Його присвячено легендам одеської гімнастики Маргариті Ніколаєвій та Тетяні Гуцу. Одна з цілей заходу, який відбувся в тренувальній залі в педагогічному університеті, звернути увагу на слабку матеріально-технічну базу одеської гімнастики. За словами тренерів, одеські гімнасти не беруть участь у чемпіонатах світу та Європи вже понад 20 років, а молоді таланти після початку реконструкції залу в СКА вимушені виступати за інші регіони. Работали в спортивном зале последнее время СКА, но там уже он настолько был убитый, что очень сложно было показывать вот какие-то технически сложные элементы учить. А сейчас еще хуже стало, потому что мы, в общем-то, зал обещают построить нам на Таирова. Ну, не знаю, как это будет, в общем-то, в каком быстром исполнении это сделается. И очень сложно работать. Этот зал наш очень хороший, слава богу, что нам его дали, с большим трудом. Но это для начинающих, в общем-то, гимнасток. Так что поэтому и очень большие проблемы. Проблемы и со снарядами, и с деньгами, потому что надо ездить, тренироваться.